Доброго дня, шановні вболівальники та гравці найбільшого в Україні дитячо-юнацького турніру «Атмос Кап». Що ж, продовжуємо нашу сюжетну епопею та сьогодні згадуємо передостанній чемпіоншип жовтня, який відбувся одразу на 4 спортивних аренах міста Вінниці. 35-ї та 33-ї школах, спортивному комплексі «Нива» та палаці дітей та юнацтва. Як завжди, до створення цього спортивного свята долучилася команда професіоналів під керівництвом Олександра Гайдажі та Андрія Панчука за постійною підтримкою Вінницької міської ради та міського голови Сергія Моргунова. Що ж, як ви вже зрозуміли, зараз ми розповімо вам про змагання, які відбулися у віковій категорії U11 з 21 по 24 жовтня. Через карантин формат змагань дещо був змінений і в ньому взяли участь 32 команди, які було розділено на 8 груп по 4 колективи у кожній. Стандарт поля був зменшений і дорівнював приблизно 70% звичайного дорослого формату. Також цьогорічним ноу-хау Атмос Кап у старших вікових категоріях став розіграш 6 комплектів нагород, так званої Silver Ліги та Gold Ліги. Та про це ми вже розповімо трохи пізніше, а зараз розглянемо груповий етап та кожну групу окремо, щоб ближче познайомитися з усіма командами. У групі А лідерство захопили господарі турніру ФК «Прем'єр Нива». Вони отримали 3 перемоги з 3 можливих і набрали 9 очок. Ну, мені цей турнір, він мені цікавий, я розвиваюсь, і команди мені цікаві як атлет, та всі команди сильні на цьому турнірі. А яке місце хочете зайняти і які задачі вам дає тренер? Що каже робити на полі? Ну, звісно, ми хочемо зайняти перше місце. Він дає задачу ніколи не здаватися і перемагати завжди. Як думаєте, що цей турнір принесе особисто для вас, як для гравців? Ну, ми станемо краще грати, будемо розуміти гру краще. Другу позицію з 2 перемогами взяла «Скала» зі «Стрию». Вони спромоглися отримати перемогу в київського «ДЮ США 15» та дублю чернігівської «Десни». Саме ці команди, відповідно, зігравши між собою в нічию, зайняли 3-ю та 4-ту позицію. Ну, організація на вищому рівні, я вважаю, що все добре. И как в игровом плане, как в гостинице, и проживание и питание. Собрались хорошие команды, хорошего уровня. Поэтому мы очень довольны, что попали на этот турнир. Я надеюсь, что и в будущем будем приезжать. Как вам наше место? Чи десь уже відвідували якісь цікаві? Да, мы с ребятами вчера прогулялись по городу, сходили к фонтанам. Город красивый сам по себе, в парке побыли. То есть, красивый город. Стоит приехать и просто походить, посмотреть даже. У групі «Б» одразу 2 команди набрали однакову кількість очок – по 6. Це «Столичний прогрес» та «Восход». В очному протистоянні «Восход» обіграв своїх суперників 1-0, і саме це стало основним фактором у їхній першості. Гра йшла добре, просто трішки не вистачало забити. Так під кінцівку так вийшло, в мене була вдарна позиція. Я пробив, я побачив кут, що вратар стоїть в тому углу. Я пробив, забив. А що очікуєш від цього чемпіонату? Яких результатів хочеш досягти? Бажаємо зайняти призові місця, але ми тут уже багато років були, ми ще не разу не займали призові місця. Хочемо зайняти. Третю позицію займає Прикарпаття з Івано-Франківська, яке набрало 4 залікових. Останню позицію бере Блохіна-Біланова, вони набрали 1 очко. Цікаві зони, цікаві команди, розширена кількість команд представляє більшу частину України, з різних регіонів є команди, тому і нам цікаво сюди було поїхати, є київські команди. Є вінницькі команди. Ми на Україну граємо з нашим західним регіоном. З Вінницею вони тут в центральній зоні, так що ми рідко зустрічаємося. Цікаво попробувати свої сили тут на цьому рівні. Турнір хороший, є багато кількість полів,
з штучним покриттям, тому що зараз такий осінній період, різна погода. Є умови для проведення турніру, тому і їдуть сюди багато команд і приймають участь в цьому турнірі. І нам теж цікаво. Група С також запам'яталася двома лідерами – це ДЮСШ Сіман Тарас з Києва та Доснас Чернігова. Вони набрали по 7 очок, отримавши по 2 перемоги та зігравши між собою в нічию. Та кращим коефіцієнтом плюс-мінус зміг похвалитися все ж столичний клуб. Ти сьогодні реалізував матч зі Львовом «Дубль», якщо не помиляюся. Скажи, перші емоції після матчу і враження від турніру в цілому? Від турніру емоції дуже гарні, тому що ми команда, ми дуже сильно боролися. Ми хотіли зайняти перше місце, щоб вийти у груповий етап. Які задачі перед вами ставить тренерський штаб, що хочете досягнути в цьому турнірі і взагалі яку тактику сповідаєте? Ми хочемо зайняти перше місце в турнірі, ми хочемо всіх виграти і показати, що ми найкраща команда. Третє місце в квартеті зайняв ФК Львів. Він, відповідно, отримав перемогу над ФШ Харків, який фінішував останнім з нульовим результатом. У групі Д найкращий результат отримав столичний «Локомотив». Футболісти розгромили «Темп» та «Спартак» і зіграли в нічию з «Ураганом», який взяв другу позицію в групі з 5 балами. Очень класний турнір, хороша підготовка, тут багато дуже класних команд. Як вдалося забити переможний гол? Я смотрю, вратарь виходить із лінії. Там свободно. Якщо б я подав на своїх, то вони б замкнули головою. Так лінії нету, і вратарь ошибається, возвращається і м'яч можна забити. Які задачі тренер дає? Грати, зустрічати в їхній зоні, пресінга більше. Перший гол пропустили, пресінга не було взагалі. Дожалі во втором тайні. Третю позицію зайняв вище згаданий «Спартак» з Мелітополя. Вони двічі зіграли в нічию зі своїми візаві та поступилися «Локо». І останню стрічку за собою зарезервував вінницький «Тен» з одним очком в активі. Кращими в групі І стали Полісся з Житомира. Футболісти набрали 7 очок, взявши гору над Нікою та Атлетом. Ще один пункт вони заробили в паритетній грі з МДЮ США Дніпро, яке у підсумку з 5 очками займає другу позицію. Вище названа Ніка займає третю позицію, а Атлет замикає квартет групи І. Ми дуже чекали цей турнір, і слава Богу, що він відбувається. Зараз такий непростий період. Ми чекали, готувалися, склад учасників дуже сильний. Я вважаю, що це взагалі один із найкращих турнірів в Україні. Тому що безліч команд, по-перше, по-друге, вони всі дуже сильні, всі топові команди. Сюди приїжджають з великим задоволенням, грають, змагаються, діти задоволені. Тренери, організатори, думаю, теж задоволені. Тому емоції позитивні. Група F запам'яталася двома лідерами, які взяли по 7 очок – це ДЮСШ-25 з Києва та СДЮСШОР з Ужгорода. Між собою вони розписали нічию, але кияни випередили суперника в коефіцієнті плюс-мінус. Ми третій рік і на третій рік на кінець попали на нього, ми планували, то нам не виходило. 2 роки, на третій рік, слава Богу, приїхали. Інтересно, хотіли грати команди на високому рівні, тому і сам рівень турніра дає себе знати. Таких як основних задач конкретно немає. Є задача навчити і виховати дійсно сильних футболістів. Бразил в цій когорті взяв третю позицію з 3 очками в активі, а зміна «Оболонь» займає останнє місце з нульовим доробком. –
Очень классный турнир. Он мне очень нравится. Тут сильные игроки, сильные команды. Очень интересно. Можно поднимать свой уровень игры. Ну, конечно же, получить кубок. И чтоб агенты заметили, чтоб я играл в каком-то хорошем... в хорошей команде. А соперники очень сильные. Можно набираться опыта. Далі розкажемо вам про групу G. В ній одноосібно лідерство захопила зірка з Кропивницького. Хлопці, відповідно, взяли гору у всіх поєдинках. Другу позицію з відставанням у три очка займає Кремінь. Кременчуцька команда поступилася лише лідеру. Третю та четверту стрічку, відповідно, з однаковими результатами в один пункт займають Поділ та Дарниця з Києва. Суперники дуже хорошо грали. Поле очень хорошее. Ну, я хочу, чтобы вся моя команда заняла первое место на этом турнире. Наш тренер дает задачи нам, как играть, там дает переустановки и все такое. І остання за ліком група була одною з найцікавіших та найбільше рівних. Тут пальму першості взяла Спарта з Чернівців, що по додаткових показниках обійшла Чорномори з Одеси. Третя позиція закріпилася за Арсеналом зі столиці, у них 4 очки і остання позиція в квартеті задаю США, Бердянськ. Вони зіграли з Арсеналом в нічию, заробивши один заліковий пункт. Турнир очень серьезный, если взять по уровню, по подбору команд. Мы здесь в нем участвуем первый раз. Планировали приехать сюда в мае месяце, но был карантин и решили не ехать. И как бы дождались, что сейчас его проводят. Еще раз повторю, состав участников очень серьезный. Это, наверное, один из самых масштабных, самых серьезных по подбору турниров в Украине. Поэтому мы пытались, хотели, наконец-то мы сюда доехали, очень счастливы. А після групового етапу всі лідери квартетів пішли в 1/4 фіналу Голдліги. Ну а всі другі місця у чвертьфінал Сільверліги. Всі інші команди мали рейтингові плей-офф поєдинки, які визначили їх позиції в загальній турнірній таблиці. Почнемо з розіграшу Сільверліги. У чвертьфіналі усі поєдинки закінчилися нічийними результатами. І півфіналісти визначилися тільки після серії пенальті. Так, Скала обіграла Прогрес 2-1, Десна поступилася Урагану 3-4, Здюшор отримала перемогу на темне даю США 2-1, а Чорноморець в суху обійшов Кремінь 2-0. Отож, в першому півфіналі Срібного кубку зійшлися Скала та Чорноморець. І в цьому протистоянні краще себе проявили футболісти з Стрия, обігравши своїх опонентів з рахунком 2-0. В другому півфіналі Ураган та Здюшор розійшлися мировою 1-1, і в серії після матчевих пенальті гору взяли от гості з Ужгороду. Тепер більш детально про Голдлігу. Тут в чвертьфіналі прем'єр Нива мінімально обіграла Восход 1-0, Локомотив в столичному дербі розгромив Антарес 4-0, Полісся поступилося до ЮСШ 25-0-2 і Спарта в остросюжетному матчі мінімально виграла в зірки 1-2. В першому ж півфіналі між собою зустрілися прем'єр Нива та Спарта. Гра була досить цікава, з невеликим статистичним перевісом господарів турніру. Вони грали в більш відкритий комбінаційний футбол з гострими динамічними атаками. Спартанці ж обрали захисну манеру та працювали на контрвиподах. Більш вдалою все ж виявилася стратегія вінищан. Один гол вони забили з 11-метрового удару, а другий з ігрової ситуації, таким чином завоювавши першу путівку до фіналу. Другий півфінал відбувся в той же час, тільки на іншому стадіоні. Зустрілися у ньому дві київські команди – ДЮСШ-25 та Локомотив. Відверто кажучи, обидва колективи по матчевому малюнку заслуговували потрапити до головного поєдинку турніру. Але саме єдиний гол у виконанні 7-го номера Локо, який вдало реалізував вихід сам на сам з голкіпером, виводить залізничників до фіналу. Але стараюсь допомогти своїй команді. Як оцінюєш вашу сьогоднішню гру? Ну, мене дуже розкрилось у першому таймі, а у другому грала зважно. Поборолися. Поборолися.
Які очікування на фінал і які плани на фінал? Ми обов'язково переможемо. Ну, ми будемо старатися і будемо досягати свої цілі. Ну, гра була в полуфіналі така тяжела, було багато боротьби. Тяжелий матч, даже, я ж говорю, там був вопрос, там був гол, не був, не знаю, ну, как бы гол засчитали, но, в принципе, моменты мы создали, просто что не реализовали. В первом тайме у соперника были тоже хорошие моменты, в принципе, с ними не первый раз играем, у нас всегда такие, как бы, игры интересные, но такая игра была равная, то есть, и, в принципе, игра была до одного, наверное, забитого гола. Що ж, і в останній день гравці, затамувавши подих, виходили на свої останні в цьому сезоні матчі в рамках турніру Atmos Cup 2020. Поєдинки за третє місце та фінал Silver League проводилися на одному стадіоні, паралельно на двох полях. У бронзовому матчі між собою зустрілися Чорноморець та Ураган. Картина поєдинку, чесно кажучи, була доволі односторонньою. Ураган чи то вже був без сил після трьох днів змагань, чи то просто не налаштувався на гру, але в основному їх футболісти відсиджувалися в захисті лише в рідких випадках, виходячи в контрнаступ. Чорноморці ж впевнено та як по нотах розігрували свої комбінації та вдало доносили їх до карного майданчику суперника. Три з таких атак закінчилися взяттям Вейнд, і одесити впевнено стають володарями бронзових нагород Silver League. Доволен, в общем, турниром, не то, что какой-то одной игрой. Где-то и выиграли, где-то проиграли. Ребята получили богатейший, нужный им опыт. По командам все, смотрю, ребята, у всех глазки горят. Это самое главное, что им это нравится делать, тем, которым они занимаются. И что мы не зря здесь. Ну, я придерживаюсь такой мысли, что везет сильнейшим. То есть, те ребята, которые сегодня будут играть там, за первое, второе, третье, четвертое, они этого заслужили. Ну, мы в серебряной лиге. Конечно, сегодня мы были чуть-чуть сильнее. Или, может, больше хотели. Вот так. У фінальному матчі Сільверів, як ви вже здогадалися, зіграла Скала та Дюз Шор. Хочеться зауважити, що в цьому поєдинку обидві команди себе проявили дуже достойно, але, відверто кажучи, скельним орлам трохи не підфартило. Більшість їх ударів зупиняли захисники, голкіпер або поперечка ужгородців. А Ведмеді ж наперевіз навпаки добре скористалися своїми шансами. Одна реалізація влетіла з далекої відстані під поперечку, а друга після виходу нападника з голкіпером сам на сам. Таким чином, саме з Дюз Шор очолює рейтинг Silver League та забирає її золото. Ми настраємося все на перемогу. Як планували, всі ігри виграли, нічого не проіграли, зайняли своє друге золоте місце. Що ж, і закінчуємо нашу оповідь головними матчами Золотої Ліги. В боротьбі за бронзу схрестили свої буци Спарта та Дею США 25. Матч розпочався досить активно, і вже у першій половині швидкий гол, вийшовши з-під опіки трьох захисників, забиває 11-й номер спартанців. Далі гра дещо заспокоїлася, і до перерви команди йшли нарівно. Другий тайм увесь прийшов у боротьбі, але не зважаючи на це, голів поєдинку більше не було. Спарта змогла зберегти мінімальну перевагу, як висновок отримала таку ж бажану перемогу та бронзові нагороди Gold League. Час поєдинку між Дею США 25 та Спартою. Спарта переминає та бере бронзові нагороди. Поєдинок був дуже тяжелий. Счет, ви ж видите, 1-0. Что та команда, что это хотела выиграть. Удача повернулась к нам, мы выиграли. І останнім матчем турніру стала зустріч прем'єр Нива та Локомотиву. Цей поєдинок був чимось подібний до попереднього описаного. Тут на третій хвилині матчу після призначення штрафного удару стандарт вдало реалізував вихованець Вінницької спортивної школи Онищук. Після реалізації цього стандарту Локомотив почав нарощувати темп та притис Ниву до їх воріт. Вінничани відповідно перейшли в оборонну тактику на утримування рахунку. До перерви в ньому, до речі,
нічого не змінилося. В другому таймі гра дещо вирівнялася, хоча було явно видно, що тренерський штаб киян вкидає всі сили на те, щоб пробити захист зелено-білих. Але в другій половині, як і в першій, ця місія для них так і залишилася нездійсненною. Як висновок, кубок та золото залишається в Вінниці, і чемпіоном стає прем'єр Нива. Традиційно після фіналу відбулася церемонія нагородження. На ній були присутні депутати Вінницької міської ради та представники громадської організації «Вінниця – безпечне та комфортне місто». Також постійним гостем турніру «Атмост Кап» є начальник відділу дюфлу Валерій Золотухін. Тут на церемонії нагородження всі команди отримали заохочувальні грамоти та сувенірну продукцію, а головні призери – свої медалі та, звичайно, кубки. Цього року, що особливо приємно та практично, призери турніру отримали якісні футбольні комплекти ігрової форми для своїх команд та футбольні м'ячі. Само собою, пам'ятними статуетками було нагороджено кращого голкіпера, захисника, півзахисника та нападника турніру. Що ж, і на цьому завершуємо нашу оповідь по даній віковій категорії. Вже зовсім скоро вийде останній осінній сюжет по формату U12. Тому дочекайтеся. А вся творча організаторська та технічна групи «Атмост Кап» прощаються з вами та бажають міцного здоров'я і чемпіонства по життю. Побачимось в наступному сезоні.